соло-джаз, блюз, Чарльстон, Бальбоа та Лінді Хоп. Танці 20-х років минулого століття повернулися через 100 років. Співпадіння? Не думаю. Наприклад, Лінді Хоп не має ніяких обмежень, ти просто можеш бути собою. Саме ця свобода у стилі підкорила ноги, голови і серця українських денсерів. Дніпро просто зобов'язаний бути на мапі свінгових танців. А цю місію готові взяти на себе учасники спільноти Space Swing Дніпро. Першим кроком став свінг-фестиваль, який відбувся минулим літом. Зима нині тепла, але рухатися не заважає. Організували воркшопи зі свінг-денсу. Досвідом ділилися приїхали тренери з Києва, а після майстер-класів усі разом влаштували незвичайну танцювальну вечірку. Ініціатива Space Swing Дніпро зародилася у 2019-му. Її учасники – люди небайдужі до джазових ритмів, які прагнуть розвивати танцювальну свінг-культуру у Дніпрі. Звідси січневий воркшоп. Провести кілька занять з лінді, соло-джазу і блюзу запросили досвідчених тренерів із Києва. Ще один спосіб поширення свінгу – ось така вечірка. Вона beginner-friendly, тобто відкрита для новачків. Ми будемо мотивувати людей, які вже давно танцюють, запрошувати новачків танцювати, а новачки, відповідно, будуть запрошувати танцювати людей, які вже давно танцюють, щоб зав'язались нові знайомства, нові пари. І так ми плануємо знайомити людей і отримувати більше спілкування, більше фану. Правила гри прості. Гість, який запрошує потанцювати, отримує від партнера спеціальну фішку. Хто не збирає їх найбільше, отримає приз – брендовану екоторбинку Space Swing. Танцювати Юлія почала ще зі школи, але це були або класичні, або спортивні танці. А до лінді-хопу вона прийшла відносно нещодавно. Каже, змусила любов до джазової музики, а сам стиль порівнює із комунікацією і не лише локальною. Якщо ви любите подорожувати, наприклад, ви приїжджаєте в будь-яке місто, особливо там Європа чи Америка, ви дивитесь свінгова вечірка, ви приходите і у вас вже ціла купа нових знайомих, які дуже відкриті, дуже дружні, і по суті це як неначе в тебе є брати і сестри у будь-якому місці нашої планети. Соціальність цього танцю також підкреслює і запрошений гість вечірки Дмитро Рогов. У свінгу немає чітких правил та постійних пар як таких, каже тренер. Можна станцювати із будь-ким. Цей танок – суцільний експромт. Я искренне удивлялся, как это вообще возможно передать в моменте через какое-то легкое соприкосновение или какую-то энергию, замах и свои желания. Но наши тела удивительно могут воспринимать информацию. Это практически магия. Звісно, у кожного можуть виникнути індивідуальні труднощі. Хтось звик покладатися на зір, інші – на слух, а декому простіше відчувати рух на практиці. Наприклад, мені безпредельно легко давалась музика. Я дуже добре її слухав, сприймав, отримав з неї енергію, вона мене вдохновляла. Але при цьому моє тіло таке, не саме послушне. Але чим більше танцюєш, тим краще виходить висловити ідею з тілом. До того ж, є досить універсальні базові рухи. І вивчити їх можна за одну таку вечірку. Вечірка насправді дає класний досвід, тому що ти встигаєш потанцювати з різними партнерами, і від кожного партнера ти вчишся, якщо ти вмієш слухати. Так як танець строїться на незатейливих шагах, шаг, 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 це дуже знайоме. Іноді я говорю, якщо ви прийшли ко мені на заняття, то ви вже щось вмієте. Для більшої ж упевненості на танцполі часу варто приділити трохи більше. Довершений танок, каже тренер, потребує уваги до трьох важливих речей. Контакт з музикою, уділяє їй увагу, слухати дійсно. Контакт з собою – це осознаність, вміння почувати себе, впливати на себе, розуміти зв'язки між своїми частями тела и контакт с друг с другом. Это про наличие общего. У
Києві цей двіж існує близько 15 років, у Дніпрі – трохи більше 5. Це здивувало Дмитра, проте враження у столичного гостя від рівня місцевої свінг-спільноти лише приємні. Супер-супер основне, що мене радує, це емоціональність. Тобто, ребята такі, ну, просто получають там емоції від цього, живуть от, в движенні, учаться, радуються. Сьогодні на заняттях було дуже весело і приємно, і цікаво. Окрім запальних танців, у свінг-спільноті дуже полюбляють стильні речі. Про це говорить дрес-код вечірки. Обов'язкове правило – Crazy Head Party – цікавий головний убір. Були і зовсім оригінальні образи. Наприклад, у Марії Вінарської за капелюх – птиця з багатою історією. Ми мали колись вечірку 7 років назад, це було весілля подруги, і одна з моїх подруг мала цю ташечку на голові. Я гадаю, що о, треба щось таке цікавеньке, не просто шляп, не просто капелюшок, а щось вразити людей. Я подзвонила подружці, кажу, чи живий той голуб ще? Вона каже, треба пошукати десь на горищі. Знайшли. То тепер я з пташкою, просто голуб миру. Цей танець здатен об'єднати не лише етноси, а й покоління, адже в ньому жодних вікових обмежень. У випадку пані Олени все одразу. Вона з Великобританії, але її батьки народилися в Дніпрі. Сюди завітала на уікенд, не могла прогавити таку вечірку. Я дуже люблю різну музику. Від 40-х до сучасного і world music, то від африканського до латинського і так далі. Я люблю танцювати фрістайл, але я просто прийшла більше як спектейтор. І ну, я сама потанцюю, але не хочу, щоб хтось думав, що не має мене брати до парного танця. Я упоролася танцями, і тому я їжджу на всі фестивалі, на всі майстер-класи, мені просто це дуже подобається. Тому що це джаз, це в крові. Це движення, це є партнер, він веде, ти ведешся і ти танцюєш. Все. Чудовим для себе Лінді Хоп знайшли Марина та Олександр. Нещодавно подружжя відсвяткувало 40 років у шлюбі. Танцюють сальсу, танго і свінг. Зараз це велика частинка їхнього життя. Кажуть, складного тут немає. Хіба що вмовити чоловіка піти на це, жартує пара. Танці для мене це неприємно, це взагалі ніяк. Коли я пішов, я сказав собі, боже, який я дурень, це так файно, це так класно, це так круто. Я танцюю з задоволенням вже більше 10 років. Це радість. Я взагалі рекомендую всім чоловікам брати дружину, йти на танці, бо це дуже покращує сімейне життя. Всім рекомендую. Thank you.